Місцева Венеція. На житловому масиві «Перемога 5» у Дніпрі затоплює будинок, відомий як «Китайська стіна», лікарню та житлові будинки поруч. Люди щоразу чекають дощу із жахом, адже в період опадів тут можна хіба що пересуватися вплав. Однієї ливнівки на все не вистачає. Потоки води течуть з житлового масиву «Сокіл», тобто згори. Вони розбивають дорогу до найглибших ям та намивають сміття і щебень. Легкові автівки пірнають аж до власного капоту. Вантажні проходять ледве-ледве. Місцеві відгородилися від води відбійниками, щоб вона не потрапляла у підвали. Адже там уже більше 20 років утворюється озеро. Дом скоро рухне. От. Це вже 28 років вот это ми боремося. Сапоги одягаю і сам чищу. Понимаете ли? Значит, так что очень огромная просьба. Вот сейчас буду просить нашего мэра, там, Лысенко, пусть он вспомнит, когда он обещал, вот, и до сих пор ничего нету. В тот район проехать, там дальше вторая линия домов, Мандриковская, туда проехать никто не может. Скорая пытается бежать вокруг, ну, там невозможно. Там воды по колено, машины когда едут, там уже и бамперы зимой поотрывало, тут намерзала вода и что угодно. В общем, ночевали машины ночью.